І так сталося, що сьогодні ми проводимо підсумки середнього проєкту, одного з наймасштабніших, а точніше наймасштабнішого проєкту на сьогоднішній день екологічного «Держпожежі», «Let's do it» українського ресайклінгу, марафон роздільного збору відходів. У нас прийняло участь 67 шкіл, і на сьогоднішній день за місяць наш проєкт охопив понад 13 тисяч школярів міста Миколаєва. Це дійсно результат, і якщо враховувати, що всього 4 тижні в проєкті було, і спочатку школярі і викладачі проходили навчання, потім вони доробили домашні дослідження, потім вони здавали макулатуру, пластик, тетрапак на переробку. І на сьогоднішній день у нас вже є якби певний результат, і за цей період було зібрано 1513 кілограмів тетрапаку і пластику, і макулатури 17921 кілограм. Це не багато, не мало, але як для школярів майбутньої нашої держави, це дуже суперово. І на сьогодні ми маємо ще певні результати по конкурсу, оскільки в рамках проєкту проходив конкурс, і 4 найкращі школи, які приймали найактивнішу участь, які здавали вчасно звіти, які відвідували всі заняття проєкту, які найбільше здали пластику і макулатури на переробку, у нас сьогодні отримують подарунки від «Let's do it Ukraine» та генерального партнера компанії «Коксіго». Це спеціальні контейнери для роздільного збору відходів, а також інформаційні буклети, які допоможуть нашим школам, вже 4 школам від завтра, перейти на роздільний збір відходів 5 фракцій. Це макулатура, пластик, скло, тетрапак та органічні відходи. І це перші школи, які дійсно переходять на роздільний збір відходів в Україні офіційно. Далі ще проєкт буде продовжуватись, і ще місяць ми будемо робити певні дослідження з цими школами, нашими переможцями, інші школи будуть